Ми би із задоволенням сказали, що це Голівуд приїхав до Туреччини знімати якийсь фільм-катастрофу. І ці жахи – це спецефекти і намальована графіка. Але, на жаль, саме так виглядає Туреччина сьогодні. Там все настільки жахливо і трагічно, що ми не здивуємося, якщо колись про це таки знімуть фільм. Райський куточок, який перетворився на пекло. Туреччина у вогні. Ця країна стала рідною для українки Ліни. І зараз рани Туреччини печуть і їй. 2 роки назад сюди я переїхала зі своїм чоловіком, з яким я познайомилась в університеті. Мій чоловік – громадянин Туреччини. Ліна живе в Ізмірі. Це місто знаходиться досить далеко від епіцентру пожеж. Але українка, як і кожен, хто живе в Туреччині, тримає руку на пульсі і уважно стежить за перебігом подій. Вже більше тижня у провінціях Туреччини не вщухає вогонь. Зокрема, страждають такі провінції, як Адана, Манавгат, Мула, Кютахья та інші. Як вже раніше повідомляв міністр сільського та лісового господарства Туреччини, пожежами охоплена 31 провінція. Попелища замість лісів, руїни замість будинків і найстрашніше – людські жертви. Станом на 4 серпня відомо про 8 загиблих. Скільки ж загинуло тварин і птахів, поки що ніхто навіть не береться рахувати. Дуже страждає екосистема Туреччини. Потерпають і гинуть тварини. З найбільш небезпечних куточків Туреччини проводиться масова евакуація громадян та туристів. 31 липня та 1 серпня з курортного містечка Бодрум відпочивальників та працівників готелів відправляли просто морем на човнах. У такий спосіб було евакуйовано понад 1100 людей, передає CNN. Люди рятуються і рятують, як вміють. Відкриті рахунки, на які всі бажаючі можуть пожертвувати певну суму грошей, щоб допомогти людям, які зазнали значних втрат під час лісових пожеж. Небайдужі беруть в дім також диких тварин, які вкрай налякані ситуацією, не можуть зрозуміти, що відбувається з їх домівками. Дикі тварини дуже налякані ситуацією і вибігають просто в центр міста. Туреччина залучає всі ресурси на гасіння пожеж. Але впоратися самостійно з трагедією такого масштабу просто неможливо. Тому країна не відмовляється від сторонньої допомоги. Свою техніку, переважно повітряну, та рятувальників до Туреччини вже відправили Азербайджан, Іран, країни Євросоюзу та Україна. Так, 30 липня на допомогу турецьким вогнеборцям Україна направила 2 екіпажі літаків Ан-32П, які допоможуть гасити пожежі у Туреччині. А вже ввечері 30 липня літаки, які Україна направила для ліквідації лісових пожеж, зробили перші 2 скиди води по 16 тонн на осередки лісових пожеж поблизу Анталії. Що або хто стоїть за тим, що сьогодні Туреччина схожа на епіцентр пекла? Найбільш популярна версія – спека, засуха. Самі ж турки більш схильні вірити у версію підпалу. А спека, засуха і вітер просто посприяли намірам злочинців, роздмухавши вогонь до нечуваних масштабів. За підпали лісу по всій країні взяло на себе відповідальність курдське молодіжне угрупування «Діти вогню». Організація погрожує і надалі нищити ліси Туреччини та навіть піти на більш радикальні міри. Угрупування «Діти вогню» напряму пов'язане з робочою партією Курдистану, яка в Туреччині визнана терористичною організацією. Тим часом організація «Діти вогню» написала просто у своїх соцмережах про те, що за підпалами стоїть саме вона. «Діти вогню» беруть на себе відповідальність за саботаж у туристичних районах Туреччини. Прийшов час поставити їх на коліна вогнем, поки турецький режим не зрозуміє іншу мову. Речі, перед якими людина безсила навіть у 21 столітті. Вогонь – одна з таких. У високий сезон, у місяці, коли Туреччина по-особливому прекрасна і приваблива, вона опинилася чи то під ударом втомленої від людей матінки природи, чи то втягнутою в жорстокі терористичні ігри. Ми, українці, тримаємо кулачки за те, щоб Туреччина якомога скоріше з усім впоралася.